З колядою до прикордонників відділу Пархоменкове завітали учні недільної школи села Галинівка Володимир-Волинського району. Діти прийшли з вертепом, розповідаючи історію народження Спасителя. Готувалися ретельно кілька тижнів. Вартові кордону не лишилися в боргу, вручили гостям подарунки і показали, як несуть службу. Прийшли до вас рукові гості, дозвольте заколядувати. Заходьте, дорогі гості, колядуйте. Ватага дітей у костюмах пастушків, волхвів і ангелів, як здавна було прийнято у волинських селах, сповіщають вартовим, що в далекому Віфлеємі народився Спаситель і просять дозволу його спільно прославляти. Майже 30 дітей, від тих, хто вперше перед глядачами в погонах, до тих, хто з вертепом ходить уже не раз, розповідають радісну і водночас трагічну історію про народження Христа. І род не міг змиритися, що народився цар світу, і щоби знищити Ісуса, наказує вбити всіх немовлят. Сказав цар Ірод, щоб ці волхви, мудреці, і пішли, віднайшли того царя, і будуть вертатися назад, сповістили йому, де він знаходиться. Розповідаючи про Різдво, діти несуть добру звістку і надію на перемогу, бо своїм народженням Христос перемагає всяке зло. Щоб показати, як Ісус Христос народився, щоб був мир в Україні і в всіх світах. І цієї перемоги малеча зичить усім, хто нині стоїть на варті України. Щастя, здоров'я, щоб їм Бог давав всього найкращого і щоб Україна виграла, перемогла. Хочу побажати їм міцного здоров'я, щоб захищали нашу країну і завжди добивалися того, чого вони хочуть. Віншування раз по раз дринає традиційними колядками, які прикордонники співають разом із дітьми і вручають їм солодкі дари. Наші будні прикордонні, вони пов'язані лише зі службою, і нам дуже приємно в ці святкові дні бачити в своєму підрозділі цивільних людей, тим паче дітей, тим паче колядників, які щиро нас вітають. Дійсно, як то говорять, кусає за серце. Це атмосфера, яку створюють діти, ну, дуже приємно. Дуже приємно, і не завжди такі заходи відбуваються. Ну і відпустити учнів, щоб не показати своїх володінь, прикордонники не могли. Найбільше малечі цікаво було побачити службових собак і спробувати себе за кермом. Хочу покататися. Да. Знаєш, для чого він? Да. Щоб затримувати злодіїв, які швидко втікають. Де не може приїхати машина, там він приїжджає. Позитиву, кажуть, вартові отримали чи не на цілий рік, а учні поїхали вітати бійців 14-ї бригади.